Європейський тиждень в парламенті. Депутати, щойно повернувшись з канікул, обіцяють ухвалити всі євроінтеграційні закони. Їх наразі 7. Один про прокуратуру на розгляді Венеціанської комісії. Решту у порядку денному нової сесії. Про захист інвесторів, вибори у проблемних округах, мирні зібрання та протидію дискримінації. Категорично проти євроінтеграції лише комуністи. Регіонали не визначились лише щодо антидискримінаційного закону. Там йдеться про права людей нетрадиційної сексуальної орієнтації. Там уже вычистили все, практически ничего не остается, кроме как не должно быть препятствий по принятию на работу. Но имидж, который за этим законом следует, он таков, что многие депутаты просто отказываются его рассматривать и голосовать. Оппозиционные фракции выступают за безумовное выполнение принциповых вимог Европейского Союза. И выполнение мы их повинны, цих законопроектов не за назвою, а за сутью.